Лілейники. Оце? Жовтий махровий. Він капець який гарнючий, такий махровий. І квіток багато. А це? Отакий рудий. Такий цікавий, подивіться. Яка квітка. Тут вона така, а тут така. А оце? Оце я перший побачила такий цікавий, коли були всі такі прості. А я побачила непростий. Але ж все так розвивається, і сорта, що в мене отакий оцей простий, а є отакий непростий. Він такий уже, дивіться, отакий все по краєшку, чух-чух-чух, і отакий мощний. А є просто червоні. У баби хату продавали, я взяла, викупала. І так гарно росте, отак рясно росте. Я бабу свою згадую.